Почесне звання «Мати-героїня» отримали багатодітні матері Тернопільщини. Їх привітав голова облдержадміністрації Степан Барна, вручив посвідчення і ордени. Дорогі матері, мені приємно сьогодні бути з вами. І надзвичайно важливо, що ви вселяєте нам віру в те, що і Тернопільській області бути, і бути в Україні. Так, зазначено, що сьогодні нелегке в нас життя, нелегкі обставини. І в багатьох обставинах наші сини, батьки, чоловіки мають захищати територіальну цілісність нашої держави. Я впевнений в тому, що в нашій країні буде мир. Я впевнений в тому, що ми будемо сильною країною. І я впевнений, що нам треба разом працювати для того, щоб змінити нашу область і дати якусь надію. В області 12 тисяч багатодітних сімей. В них виховують 35 тисяч дітей. Почесне звання «Мати-героїні» присвоюють, згідно указу президента, і від 2001 року жінкам, які народили і виховали до 8-річного віку 5 і більше діток. З 2007 до 2014 таке звання присвоєно майже 7 тисячам жінок в нашій області. Цього року – 60. Усім жінкам виплачують одноразову допомогу в розмірі 10 прожиткових мінімумів, а це 12 тисяч 800 гривень. Скільки маєте діток? 6. Якого віку? Як справляєтеся? 2 студентів, 19-17 років, 4 школярів, найменші двойнята в 4 класі. Діти ростуть дружніми, допомагають, чоловік допомагає, Бог допомагає. Наталю, ви при надії? Так, вже 7. Ну, старший 22, ну, а саме менше от-от на підході десь того місяця. Та й так живемо. Що найважливіше в великій багатодітній родині, щоб діти зростали щасливими, щоб їм було комфортно, добре жити? Ну, я щаслива, що в мене є діти. Підтримую я їх, вони мене, допомагають мені по господарству, все. У мене діточок 5, дочка сама старша 35 років, синові 33 роки, другому синові 37 років, а третьому синові третьому синові 25 років. 25 років. І дівчинці 10 років, вона в 4 класі. От, і дітки, ну як вам сказати, задоволені, але я їх гляділа сама одна. Чоловік помер, хлопчикам було менше по 4,5 і 2,5 рочки. І чоловік помер, я все замість тата і мами стала сама. Я хочу сказати, що дуже велике, коли допомагає чоловік. Так, в мене чоловік не п'є, не курить, і він всю важку роботу бере на себе. Я відерне нож, тому що я ношу дітей. Мамам, які виховують 5 і більше діток, важлива увага громадськості і влади, соціальна допомога і підтримка. Особливо напередодні Миколая. Така нагорода – це визнання жінки, котра зуміла народити і далі з любов'ю і відповідальністю ростити своїх дітей.